Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР. Голос Крыма Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, естественно, в рамках нашего марафона. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из ньюзрума «Заман». Он нам расскажет об основных новостях сегодняшнего дня. Рома, привет, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Сегодня в «Замане» мы будем говорить о таких темах. Национальному лидеру крымско-татарского народа Мустафе Джемилеву оккупанты продлили запрет на въезд как в Россию, так и в оккупированный ею Крым до 2034 года. Об этом стало известно во время так называемого суда над Мустафой Джемилевым, который проходит в оккупированном Армянске. На заседании озвучили ответ Управления по защите конституционного строя и борьбе с терроризмом российской ФСБ. Из него стало известно, что запрет на въезд был принят еще 5 марта 2019 года, сроком на 15 лет, как я уже сказал, до 5 марта 2034 года. Россия запретила Джемилеву въезд в Крым после оккупации полуострова в 2014 году, но срок действия того запрета истек еще 19 апреля 2019 года. Лидер крымско-татарского народа уже сообщил, что обратится в Европейский суд по правам человека в связи с продлением запрета. Прошу прощения. Суд в Гамбурге признал виновным в нарушении санкций ЕС 41-летнего предпринимателя. Его фирма нелегально экспортировала в Россию металлообрабатывающие станки, которые были пригодны для производства ракет. Еще один фигурант дела был приговорен к 2 годам условно по обвинению в пособничестве нелегальным продажам. Фирма, которую возглавлял подсудимый, должна выплатить государству почти 8 миллионов евро. Это прибыль от нелегальных сделок. Кроме того, осужденный за пособничество должен перечислить государству все вознаграждение размером в 184 тысячи евро и выполнить дополнительный штраф в размере 150 тысяч евро. Судьи сочли доказанным, что глава фирмы неоднократно с 2015 года по 2018 нарушал санкции ЕС в отношении российского руководства, которые были введены из-за оккупации Крымского полуострова. А Украина передала ЕС список лиц, ответственных за нарушение прав человека во временно оккупированном Крыму. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. В МИДе ожидают введения против них нового глобального механизма санкций уже в этом году, поскольку нарушения прав в оккупированном полуострове носят систематический характер, как отметил министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Вот подробнее об этой новости смотрите в выпуске новостей «Заман». Коронавирус в оккупированном Крыму продолжает забирать человеческие жизни. Там за последние сутки зарегистрировали 68 новых случаев COVID-19, а 9 человек умерло. Тем временем оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов 1 марта снял ряд коронавирусных ограничений. Теперь на полуострове можно проводить свадьбы в ресторанах, а в залы кинотеатров будут пускать больше людей. Кроме того, отменен запрет на гастроли и концерты. И вот с приходом тепла российские актеры уже потянулись на юг, в том числе и в оккупированный Крым, нарушая украинское законодательство, незаконно пересекая закрытую российскую границу и подвергая жителей полуострова риску заразиться на таких массовых собраниях, как концерты и выступления. Вот об этом мы будем сегодня говорить в выпуске новостей «Заман» в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Спасибо тебе, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы работаем в прямом эфире, так что вы можете присоединяться к нам в эфир на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите
видите сейчас на ваших экранах. atr.ua – это наш адрес, и это даст нам возможность, ваша подписка даст нам возможность сегодня продолжать нашу информационную борьбу. Спасибо всем тем, кто продолжает находиться рядом с нами, поддерживает телеканал АТР и морально, и материально. Мы проводим марафоны Save АТР, так как до сих пор финансовые проблемы телеканала АТР, к сожалению, не решены. Ну что ж, я перехожу к обсуждению вышеупомянутых новостей Романом. Среди них есть такое информационное сообщение. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что украинская власть составила и передала в Европейский Союз список тех, кого считают виновными в нарушении прав человека на территории временно оккупированного полуострова для применения к ним соответствующих санкций. Об этом сегодня он сообщил на брифинге. Давайте послушаем его цитату. Ми передали список цих людей, яких вважаємо винними в порушенні прав у Криму, і докладемо зусиль для того, щоб санкції проти цих людей запровадили вже в 2021 році. Микола Мельник, генеральний директор аналітичної групи «Левіафан», політичний аналітик, був зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Скажите, какие должны быть применены санкции в отношении этих лиц, этих людей, список которых сейчас передали в Европейский Союз, чтобы они все же были эффективны? Питання не в тому, знаєте, не слід радити Раді Європи і Європейському Союзу, які саме санкції треба запроваджувати. Безпосередньо санкції будуть запроваджені на тому рівні, на якому вони запроваджуються до будь-якої особи, яка помічена у порушенні прав та свобод людини. Безпосередньо це будуть санкції, є санкції політичні, економічні та фінансові. Я вважаю, що будуть нам два види санкцій, тобто це політичні, а друге це, звичайно ж, фінансова, тому що ніщо не є по карману злочинця неможливість використати ті гроші, які він заробив, накрав в окупованому Криму, порушуючи права, в тому числі і корінного населення. Я думаю, як тільки будуть заморожені всі активи людей, які причасні до порушення прав і свобод людей та громадян, в тому числі громадян України, я думаю, це доволі болісно вдарить по бажанню дуже багатьох представників окупанта і далі вчиняти певні дії, які можуть бути інтерпретовані як порушення прав та свобод людей. Те, що вони будуть невідними в Європейський Союз та в будь-яку цивілізовану країну, це факт. Тому їм залишиться лише Венесуела та Гондурас. Но мы же понимаем, что персональные санкции, к сожалению, не так эффективны, как бы нам и хотелось, в отличие от секторальных. Ми це все прекрасно розуміємо, але треба розуміти, що Російська Федерація для Європи – це в першу чергу торговий партнер, який забезпечує їх дешевими енергоносіями. І без російських енергоносіїв економіка Європейського Союзу дуже швидко встане. Тож, поки не буде переорієнтована безпосередньо економіка Європейського Союзу з енергоносіїв з Російської Федерації на енергоносіїв ті ж США або країн Перської затоки, доти санкції будуть персональними, а не секторальними. Дійсно, можливі санкції секторальні відносно деяких компаній, відносно нафтовидобуваючого сектору, але знову ж таки Російська Федерація поки що демонструє, що може їх переживати. Хоча знову ж таки з кожним роком їм все більше і більше треба інвестувати в свої енергоносії, щоб вони були конкурентно спроможні. Глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров уверен, что политическая изоляция и ограничение экономических отношений с Россией могут вынудить ее освободить оккупированные территории, в частности Крым. Давайте послушаем цитату Рифата Чубарова. Тільки повна міжнародна політична та дипломатична ізоляція Росії з одночасним різким скороченням економічних відносин до критичного мінімуму, запровадження ембарго на російську нафту і газ, відключення SWIFT змусять Москву сісти за стіл переговорів зі звільнення окупованих нею українських територій, включно з Кримом, без будь-яких попередніх умов з її боку. Анастасія Донець, аналітик Кримсос, приєднується до нашого ефіру. Пані Анастасія, вітаю вас.
Добрый вечер. Уже на протяжении 7 лет многие политики, в частности Меджлис крымстарского народа, говорит о том, что введение полного эмбарго на российскую нефть и отключение России от международной финансовой системы SWIFT действительно вынудило бы Россию сегодня покинуть оккупированные территории. Но насколько, как вы думаете, внедрение таких радикальных санкций в нынешних условиях реально? Вы знаете, я скорее соглашусь с предыдущим вашим гостем, что это скорее нереально на данный момент, потому что с политической точки зрения для многих стран Европейского Союза это невыгодно. И я бы сказала, что я не могу согласиться с вами, что индивидуальные санкции не являются действенными, потому что именно то окружение Путина, которое помогает ему оставаться у власти, может страдать от персональных санкций. К тому же сейчас в ЕС был принят новый санкционный режим. Это санкции теперь могут вводиться за серьезное нарушение прав человека. То есть ЕС все время расширяет свои санкционные режимы, расширяет те основания, на которых могут вводиться санкции, и чем больше людей будут подвергнуты персональным санкциям, тем больше будет давление на Путина, потому что кто захочет не ездить в Европейский Союз и не иметь там вклады, да? Вот это, кстати, очень интересный момент с внедрением нового санкционного механизма из-за отравления Навального. А разве то, что происходит на протяжении 7 лет на территории временно оккупированного полуострова, временно оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей, этого было недостаточно для Европы, чтобы внедрить новый такой санкционный механизм? Вы знаете, подобные очень масштабные изменения происходят постепенно. Действительно, Европейский Союз не был первым. Сначала такие санкционные механизмы ввели США. США вообще находятся на передовом фронте так называемых санкций Магнитского, да, санкций за серьезное нарушение прав человека. И, наконец, частью Европейский Союз тоже принял такие санкции. Дело в том, что с ЕС сложнее, потому что там нужен консенсус всех 27 стран. То есть если США или Канада могут единолично решить, мы принимаем санкции, то тут нам нужно 27 политических воль, которые будут одинаковыми. Пане Микола, а что вы думаете, вот чем вот этот новый санкционный механизм отличается от других механизмов, которые уже есть в Европейском Союзе? Ну, я зазначу, що не сильно вони відрізняються, тому що тут же ж питання в наслідках. Наслідки для тих, хто порушував права того корінного населення в Криму, будуть такі самі для Павла Губарєва, якого внесли всі можливі санкційні списки від США, ЄС, України ще в 2014 році. Тут же питання в наслідках. Я хотів би зазначити, що відповідаючи на ваше питання, чому саме зараз, тому що змінився порядок денний. Я нагадаю, що коли в Солсбері у Великобританії застосовувалася хімічна зброя і вбивалися на території, Союз не вів санкції. Більше того, вони відмовилися синхронізувати свої санкції з санкціями США. Зараз є інший порядок. Байден чітко демонструє, що він готовий відновлювати економічне співробітництво в обмін на спільну з тими людьми, особами, чи країнами, чи групами людей, які США вважає ворогами. Тобто зараз дійсно йде певна синхронізація позицій США і ЄС. Звичайно, як сказала попередня доповідачка, абсолютно вірно, що в ЄС цей процес буде більш довгим, більш складним. Але що поробиш? Але тут знову ж таки питання до української сторони. А що Україні забороняло ввести персональні санкції до людей, які в тим чи інший спосіб порушували права людей на окупованих територіях? Жодного механізму, яким би нам це забороняв, немає. Тож тут питання до українського МЗС та прокуратури, де ми були років 5. Зачитаю, що поряд із санкціями, які веде ЄС по тому списку, яким дала Україна цей список максимально синхронізує. Тому що дуже цікаво, коли певні особи не можуть виїхати в ЄС, але продовжують подорожувати Україну і мати тут майно. Я вважаю, що в принципі українському МЗС і Генеральній прокуратурі є куди рухатись. Интересно было бы, конечно, посмотреть на этот список. К сожалению, его нет в открытых источниках. Вот что еще я хотела с вами обсудить. Вы знаете, недавно состоялось заседание Постоянного совета ОБСЕ, на котором постоянный представитель России, некий Александр Лукашевич, заявил, что решение украинских властей достроить дамбу на Северокрымском канале может приравниваться к попытке геноцида. Вот что он сказал. Давайте послушаем.
Разве это можно назвать заботой о людях, которых Киев номинально считает своими гражданами? Напомню, право на воду является необходимым условием для реализации других прав человека, что подтверждено резолюцией Генеральной Ассамблеи ООН 64-292 и практикой Европейского суда по правам человека. Вообще лишение доступа населения к воде может приравниваться к попытке геноцида. Ну, тут стоит отметить, что это не впервые, да, оккупанты пытаются дискредитировать Украину в глазах наших западных партнеров. Они там и в ОБС, в Организацию Объединенных Наций пытались обращаться. Пани Анастасия, как вы думаете, вот эти вот все попытки, они тщетны? Да, на мой взгляд, они тщетны. Знаете, это, мне кажется, скорее всего рассчитано как раз на жителей Крыма, к сожалению, которые в какой-то степени изолированы, потому что Россия полностью выгнала после 2014 года независимые СМИ. Не мне вам об этом рассказывать, вы сами об этом знаете. То есть, скорее, это такая пропаганда, которая против Украины для крымчан и, наверное, для россиян, потому что с точки зрения международного права это абсолютно абсурдное заявление. Все прекрасно понимают, что именно государство-оккупант несет ответственность за оккупированную территорию, и невозможно сначала оккупировать территорию, а потом обвинять Украину в том, что на этой территории нарушаются какие-либо права. Это абсурд. Дякую вам дуже, пані Анастасія. Анастасия Донать, аналитик Крымсоц, была с нами на прямом зв'язку. Пане Микола, как вы считаете, насколько вода сегодня является мощным и серьезным инструментом в руках Украины в направлении деоккупации полуострова? Ну, знову ж таки, тут можна лише погодитись з попередньою доповідачкою, все було сказано чітко і по суті. Що ж до питання води, ну, знову ж таки, питання води лише здорожчує утримання окупованих територій. На мою думку, будь-яка дія, яка сприяє економічним, фінансовим, людським, матеріальним втратам з боку окупанта, є позитивною. Тим більше вона вкладається в канву як міжнародного права, так і українського права. Тож, якщо вони питають, чому не вистачає води, мені здається, зупиніть певні виробництва, які належать певним чи то українським, чи російським олігархам, і води може вистачити. Вот недавно было такое сообщение от оккупационных ведомств, что там высохло еще два очень важных водохранилища, и даже вот снегопады, которые были недавно, они не пополнили эти водохранилища, тем самым ситуация с водой на территории полуострова остается все критической. Как вы думаете, вот все же как они будут выходить из этой ситуации? Видите ли вы какую-то стратегию, по которой они будут двигаться? Ну, наскільки я знаю, то відповідно в Росії йде певна дискусія щодо того, як з цієї ситуації виходити, механізми опріснення води, все це є, звичайно. З іншого боку, я так розумію, що Російська Федерація буде продовжувати тиск на Україну з боку вирішення цього питання за рахунок України, але знову нічого не вийде. Тому що той порядок денний, який зараз взяв собі на озброєння Офіс президента, абсолютно не корелюється з допомогою окупанта в окупації території. Тож з України в них навряд чи щось вийде. А механізми опріснення води, знову ж таки, вони опробувані перською затокою, вони є і нічого не заважає окупантам це поставити. Але я звертаю увагу, що це вирішить питання безпосередньо гуманітарне, вистачить питання води для населення. А питання бізнесу не вирішить, і Російська Федерація має зрозуміти, що Крим-Титан краще вже зупиняти, тому що рано чи пізно він і так встане. І зараз просто витягують проблему. Кстати, про строительство опреснительных установок, про необходимость строительства этих установок говорит оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. А вот Путин и Хаснуллин говорят, что пока что такой необходимости нет. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Олесю Яхно, политолога, директора Институту национальной стратегии Украины. Пани Олеся, витаю вас, салям алейкум. Доброго дня. Как вы думаете, почему Аксенов вдруг противоречит Путину и Хаснуллину, в то время как они говорят, что не надо строить никакие опреснительные установки, воды хватает, а вот Аксенов говорит, нет, не хватает, надо? Тому що є реальна проблема. Я так думаю, що в Російській Федерації намагаються в тому числі і демонструвати, що нібито немає якоїсь такої аж проблеми, пов'язаної з водою, а в Криму, ті, хто живуть в Криму, вони це розуміють, що така проблема
об'єктивно є. Тому я думаю, з цим пов'язані такі протиріччя. Как они будут выходить из этой ситуации? Допускаете ли вы такой вариант, что Кремль вдруг обратится к Украине и скажет: мы не справляемся? Ну, я думаю, Кремль так ніколи не скаже, тому що для Кремля визнавати помилки взагалі будь-в чому це дуже складно. І якби Кремль визнав, що він не справляється, то тоді б виявилось питання, навіщо ви анексуєте Крим і розповідаєте, що Крим хотів сам повернутися, і це тоді виявить так звану російську вітрину Криму, тому що прийнято в Росії критикувати завжди Крим часів фактичної, не лише юридичної належності до України, коли там казали, що там було і те погано, і все погано. Але ми бачимо, яка російська вітрина Криму. Це не лише перетворення на військову базу, витіснення нелояльної частини населення, а це і реальні проблеми, в тому числі пов'язані з водою. Тому Кремль, звичайно, ніколи так не скаже. Я тут згодна, що він буде діяти двома можливими в логіці двох можливих дій. Це або продовжувати шантажувати Україну, але на цьому етапі, на мій погляд, це вже неможливо. Тобто схилити Україну до постачання води. Або в пропагандистській площині це дійсно на когось звалювати цю вину. І з часом, можливо, будуть якісь там кроки здійснені, які частково допоможуть з водою, але системно і глобально це не вирішує проблему. Але буде, звичайно, Кремль звалити це на когось іншого, окрім на самого себе. А есть ли вероятность возможного вторжения на херсонскую часть материковой Украины для открытия доступа в Северокамский канал? Не можна, звичайно, цього виключати. На мій погляд, Росія і далі тиснетиме на Україну, причому не лише це може бути південь. Ми бачимо, що продовжуються дії на Донбасі, окремі гібридні якісь теми можуть звучати і на Західній Україні, так само на півдні можуть здійснюватися певні провокативні кроки. І це все спрямовано на те, щоб посилювати цей тиск, і щоб врешті-решт досягти чогось витиснути з України, щоб Україна пішла на якісь можливі поступки. Тому, звичайно, не можна виключати, в тому числі, що і на півдні України можуть бути здійснені певні дії з боку Росії. А насколько сегодня украинские власти консолидированы в позиции вообще никаким образом, чтобы вода в Крым не попадала? Вот насколько мы сегодня консолидированы в этом вопросе? Мені здається, сьогодні позиція України вона більш консолідована, ніж, скажімо, рік назад по різним питанням. Якщо ще рік назад ми могли почути, або протягом 1,5 року попередніх ми могли почути таку заяву, яку можна трактувати по-різному, про воду від того ж прем'єр-міністра Шмигаля, потім це викликало багато критики. Але зараз мені здається, що позиція України вона стає взагалі більш цілісною і по Донбасу, і по Криму, і всередині по різним інформаційним спецопераціям. І це пов'язано, по-перше, з тим, що змінюється зовнішня кон'юнктура не на користь Російської Федерації. Ми бачимо, що більш жорсткими стають дії Сполучених Штатів і навіть Європейського Союзу. А друге, це те, що все-таки в Україні теж дуже важливо в умовах такого посиленого, очевидно, тиску з боку Росії, дуже важливо мати цілісну позицію. І мені здається, що зараз якраз ця позиція вибудовується. Тому що якщо навіть порівняти заяви, хоч це стосується Донбасу, тих же представників Мінської контактної групи, то вони трошки відрізняються, ті заяви, які звучать зараз від одних і тих же людей, і які звучали навіть півроку назад чи декілька місяців. І це все говорить на користь тому, що сформується більш цілісна позиція, більш чітка, несуперечлива. І Україна, мабуть, розраховує що на більшу підтримку з боку Заходу і на більший санкційний тиск щодо Російської Федерації. Тому позиція повинна бути, звичайно, цілісною. І я думаю, що таких розмов про те, що треба постачати воду в Крим, я думаю, що їх влада не буде навіть з метою подивитись на реакцію. Я не думаю, що зараз
будуть звучати такі заяви, і це добре. Дякую дуже, пані Олеся. Олеся Яхно, політолог, Дякую. директор Інституту національної стратегії України, була з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, с чем вы связываете такую активизацию действий украинских властей сегодня в направлении оккупированных территорий? И по Донбассу уже звучат такие недвузначные заявления, и по Крыму сейчас видим очень много инициатив. Володимир Олександрович Зеленський нарешті збагнув, що він не президент Кривбасу, що він не президент Кривого Рогу і навіть не президент 95-го кварталу. Він президент України. А якщо ти президент України, ти маєш займати проукраїнську позицію, інакше ти закінчиш як Янукович. Все. В українців доволі проста формула, і вона ще жодного разу не дала збій. Тож Володимир Олександрович зрозумів, що єдиний спосіб наразі якось вгамувати ситуацію і залишитися при владі – це стати на проукраїнській позиції, проголосити армія мова віра і почати діяти в цій парадигмі. Ця парадигма має з одного боку одну ваду, з іншого боку одну перевагу. Адже кожного дня ти маєш бути ще більшим проукраїнцем, аніж вчора. Тож ми бачимо, що вся проукраїнська риторика з боку Офісу президента, вона розгортається по східній, і саме це дає розуміння, що не те, що навряд чи буде дана вода в Крим, вона елементарно не буде дана. Але, звичайно, це буде провокувати Російську Федерацію на певні агресивні дії. І тут же в мене питання, а чи готові ми до них? Чи готова наша армія дати відсіч? Чи готове суспільство до того, що бойові дії можуть розпочатися на рівні 15-го року? Чи не зустрінемо ми знову ж таки дуалізм в українському суспільстві, коли хтось не захоче воювати, хтось при оголошенні мобілізації знову ми будемо шукати наших добрих співгромадян, де тільки можливо в тій самій Європі. І українське суспільство має собі задавати доволі багато питань, чи готове воно підтримати українську владу в реальній боротьбі за окуповані території, а не за, скажімо так, віртуальну боротьбу, яка не виходить за межі урядового кварталу. Но для этого нужна четкая информационная стратегия. Для цього потрібно пояснювати, навіщо це потрібно. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Тут потрібно, перепрошую, тут як з вакциною. Треба дійсно консолідація еліт для того, щоб тоді, коли влада починає там певний рух, політичні опоненти не починали спекулювати. Не так, вибачте, не таку мобілізацію оголосили, не так воюємо, і одне, друге, третє, п'яте, десяте. Українське суспільство має визначатися. Ми боремося чи ми не боремося, тому що обидві стратегії мають і переваги, і недоліки. Мы с вами уже несколько раз упоминали Донбасс. Я бы хотела остановиться на этом подробнее. Вот сегодня глава Офиса президента Андрей Ермак сделал ряд очень важных заявлений. В частности, он сказал, что для Украины настало время ежедневно требовать вступления в НАТО. Она заслуживает стать частью Альянса, поскольку отстаивает демократические ценности. Давайте послушаем его цитату. Настав час, коли Україна повинна щодня говорити про вступ до НАТО, вимагати вступу, оскільки виконує дорожню карту кроків, необхідних для асоціації. Но ведь каждый день требовать вступления в НАТО недостаточно. Насколько мы реализовываем эту дорожную карту, которую нам очертили? Ви знаєте, тут краще питати безпосередньо Офіс президента, наскільки вони бачать ці маркери. Тому що певні там синхронізації певних політик у прийняття рішень в оперативній військовій обстановці, воно дійсно відбувається. В питанні озброєння нам ще йти. Але питання в тому, що коли приймали країни Прибалтики, чи були вони до НАТО готові більше, аніж ми зараз? Ви знаєте, в мене тут дуже велике питання. Чи становили країни Прибалтики для обороноздатності НАТО хоч якусь цінність? І чи є Україна для країн НАТО цінністю в питанні обороноздатності? Але мені здається, що так як в нас другий в Європі потенціал танкових військ, то в принципі ми хоч якусь цінність, але представляємо. Але знову ж таки НАТО розуміє, що питання вступу України в НАТО, воно все ж таки залежить від Російської Федерації. Адже саме статутом заборонено, що поки Україна має певні територіальні суперечки з країнами-сусідами, вона не може бути членом країни НАТО.
І навряд чи вони будуть свій статут міняти заради нас. Але знову ж таки заяви Єрмака, вони вкладаються в парадигму того, що я вже сказав. Кожного дня ще більше підкреслювати, що ця влада проукраїнська, кожного дня ще більше підкреслювати, що немає альтернативи НАТО та ЄС. Ну вот вы знаете, недавно на брифинге выступал генсек Североатлантического альянса Ян Столтенберг, и он сказал, что если бы Украина была бы в НАТО до событий 2014 года, то в принципе аннексии бы Крыма и войны на востоке Украины бы не было. Вот что бы это значило? Уже приходит вот это переосмысление и понимание в НАТО, что Украину нужно брать в Североатлантический альянс, или же можно каким-то другим образом расценивать эти заявления? Так тут звичайне питання, хто вам заважало це зробити до 2014 року. Ну, елементарно, ми стучалися в НАТО стільки, скільки могли. У 2008 році ПДЧ нам заробила Франція та Німеччина. То, може, давайте до них спитаємо, чи відповідальність лежить безпосередньо в тій площині. На конкретних країнах, які блокували рух України до НАТО. І зараз це не переосмислення, зараз це намагання відіграти ситуацію назад, показати, що Україна для НАТО є важливими, що вони думають про це, але жодним чином не здійснити інших практичних вчинків в цьому напрямку. Тобто поговорити, що треба було зробити до 2014 року, круто. Але тоді, коли ви приведете до відповідальності тих країн, які нам заблокували це ПДЧ, наголошую, це Федеративна Республіка Німеччина і Франція, тоді можна вважати, що слова європейців є щирими, а не лише черговою риторикою. Давайте підключимо к нашій бесіді Олексія Гетьмана, військового експерта, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас, салям алейкум. Салям алейкум. Пане Алексею, каковы перспективы вступления Украины в Североатлантический альянс? Насколько мы приблизились к тем стандартам, которые от нас требуют западные партнеры? Справа в тому, що коли люди розглядають наш вступ до НАТО, що прописано в нашій Конституції вже, так, то всі чомусь думають, що це якісь вимоги до озброєння, до якихось військових атрибутів та таке інше. Вступ до НАТО – це не просто військовий, це ще і військово-політичний блок. І вимоги, які до нас висуваються, вони більше пов'язані не з Збройними силами, а пов'язані з тими негараздами, які в нас є. Це корупція, інші негаразди, про які всі знають. Вони поставили нам певний план, 5 кроків, щоб ми зробили до того, щоб отримати ПДЧ і почати рух уже до вступу в НАТО. А з точки зору військових, у нас ми більш-менш готові до вступу в НАТО. Вот многие эксперты, политики говорят о том, что пока на территории Украины идет война, прямой конфликт, прямое военное столкновение, то говорить о вступлении Украины в НАТО не приходится. Это противоречит статуту Североатлантического альянса. Хотя вчера в нашем эфире глава украинской делегации в парламентской ассамблее НАТО сказал, что в принципе, если бы мы выполнили все условия, то этого не было бы препятствием. Так все-таки я хочу понять, это есть препятствие или нет, пане Олексій? Формально це є таке, формально є таке препятствие в тому, не можуть бути прийняті до альянсу країни, на території яких відбувається збройний конфлікт. Але це не прописано так чітко, що це 100% заборона. Можна по великому рахунку цю заборону обійти. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб нас прийняли в НАТО, повинні дати згоду всі 29 країн, членів цього альянсу. І ніхто не дуже, особливо Франція і Німеччина, вони не дуже хочуть вступати в прямий збройний конфлікт з ядерною країною, така як Російська Федерація. Тому нам спочатку треба, щоб в нас дотиснути Російську Федерацію, щоб у нас відбувся мир на нашій території, і тоді далі рухатись до вступу в альянс. Але це важкий шлях, але врешті-решт, послухайте, що кажуть Сполучені Штати. Україна буде в НАТО. Це питання часу. Принципових, ми рано чи пізно там будемо. Краще, щоб рано. Среди требований, которые выдвигают нам наши западные партнеры, это, естественно, судебная реформа. Послы стран Большой Семерки призвали съезд судей Украины отложить пока назначение судей Высший совет правосудия и Конституционный суд до установления
прозрачных и заслуживающих доверия процессов отбора. Давайте послушаем их цитату. З цією метою посли закликали з'їзд суддів відкласти призначення до Вищої ради правосуддя та Конституційного суду до встановлення прозорих і заслуговуючих на довіру процесів відбору. Найважливішою частиною всебічної реформи, яка включає реформу Вищої ради правосуддя, є забезпечення доброчесності, етичності та кваліфікованості кадрів, що отримують призначення в судовій системі. Пане Микола, что бы означало это заявление? Сначала МВФ не дал нам очередной транш денег, а сейчас мы видим, что послы G7 призывают отложить пока что назначение судей. Что бы это значило? Нам не доверяют? Ну, я думаю, і ця влада, і попередня зробила дуже багато речей для того, щоб європейці та наші заокеанські партнери ставилися до України трохи упереджено. Якщо говорити про питання МВФ, там ж все-таки більше їх турбує те, що Україна стала в ручному режимі регулювати ціни на газ для населення. Але я так розумію, що з 1 квітня ця проблема відпаде, тому що відпаде безпосередньо перестане діяти певна постанова Кабміну, і тоді вже МВФ повернеться до співробітництва. Що ж до заяви послів G7, ну вони відверто не вірять в ту судову систему, яка є зараз. Більше того, коли ми говоримо, що в Україні є корупція, президент говорить, ми тут кожному зараз роздамо інвестиційну няню, то послиня ФРН зазначила доволі правильну річ. Нашому бізнесу в Україні не потрібні няні, нам потрібно нормальне судочинство. Тож, дійсно від України чекають реформи. Питання лише в тому, чим ця реформа закінчиться. Адже реформу судочинства в нас проводили Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко і Володимир Олександрович Зеленський. Тобто можна вважати, що реформа в Україні судової гілки влади – це така вже стала державницька традиція. Жодний президент без цієї реформи жити не може. Але кожна реформа, яка проводила, за великим рахунком не приводила до росту якості правосуддя, не привносила якусь правосудність в рішення суддів. І те, що відбудеться наступний рік-півтора, це дійсно знову будуть в судовстві відбудеться персональна перетрубація. І мені дуже хотілося, щоб те, що зараз робиться, ці законопроекти, які вносяться, все ж таки були направлені на підвищення якості правосуддя, дотримання угоди, тому що тоді дійсно європейські партнери зрозуміють, що якщо з українським судом хоч іноді можна не домовитись, то є перспективи боротьби з корупцією, тому що абсолютно безглуздо вкладати в антикорупційні структури шалені гроші, тоді, коли українські суди беруть і відпускають цих корупціонерів. Тож, ми стаємо перед таким дуже цікавим. Україна знову ж таки стає перед вибором. Ми підемо шляхом попередніх президентів, коли президенти просто порозставляли своїх суддів і назвали їх такими незаангажованими, або ми дійсно проведемо реформу, яка буде сприяти підвищенню якості правосуддя в Україні. А где гарантия, что вот новая судебная реформа сейчас, которая пытается внедрить Зеленский, и суды, они будут не ручными? Кто может это гарантировать? Жодної гарантії. Вам ніхто не дасть жодної гарантії, тим більше в Україні. Я ж кажу, ми стоїмо перед доволі цікавою розвилкою. Чим закінчиться ця реформа, ми зрозуміємо через рік-півтора. Тому що Офіс президента може використати це для того, щоб підвищити свій вплив безпосередньо в судовій системі, або для того, щоб зробити цю судову систему дійсно незалежною. Яким шляхом піде Офіс президента, мабуть, знає лише Офіс президента, але точно не я. Дякую дуже, пане Микола. Микола Мельник був з нами на прямому зв'язку, генеральний директор аналітичної групи «Левиафан», політичний аналитик. Давайте послушаем вместе, что сказал глава Офиса президента Андрей Ермак о перезапуске Конституционного суда. Давайте выведем его цитату. Судова реформа відбувається у нормальному, робочому і конструктивному режимі. Президент дав команду. Він драйвер судової реформи. Незабаром ми зможемо говорити про повне перезавантаження Конституційного суду, яке, сподіваюся, розпочнеться зі зміни його керівника, який повністю і себе дискредитував, і своє відомство.
Ну, по сути, Ермак говорит о том, что Зеленский станет драйвером судебной реформы, перезапуска Конституционного суда и так далее. Верите ли вы в это, или же все-таки опять произойдет так, что суды, судебные органы станут ручными для той или иной власти? Розумієте, у нас, коли ми кажемо про реформу, в тому числі судову, ми постійно кажемо, що треба зробити гарну реформу, щоб судді були гарні, щоб вони приймали правосудні рішення і так далі, і так далі. Тобто це дуже нагадує такий посил, ми за все гарно проти всього поганого. Давайте розбиратися. Дивіться, у нас мають працювати приблизно 12 тисяч суддів. Зараз працює 9. Тобто 3 тисяч суддів не вистачає. Є деякі ланки судової інстанції першої ланки, де взагалі нема суддів. Тобто людям нема куди звертатися. Для того, щоб зробити судову реформу, справжню судову реформу, треба подивитися на досвід інших країн, європейських країн, Сполучених Штатів, як вони це робили, що вони робили. І тоді починати з самого верху, з Конституційного суду, з Верховного суду, там робити певні перестановки, проводити певні конкурси прозорі, і так іти до самого низу. Починати знизу нема сенсу, бо у нас на сьогодні 3 тисяч суддів не вистачає. Як зробити суди справедливими? Ну, по-перше, можна зробити перший і такий дуже потужний крок – це ввести, він, начебто вже існує, але не застосовується. Це суд присяжний. Щоб не суддя вирішував, винна людина чи ні, а врешті-решт, щоб це вирішували присяжні. Щоб була змагальність між прокурорами та адвокатами. Ну а как обеспечить качественную селекцию кадров не только в суды, а в судебные органы, которые, в принципе, и занимаются отбором судей и их контролем? Ну, суди на зараз перевантажені. В зв'язку з тим, що не вистачає людей просто на ці посади. Як це зробити? Ну, у нас багато випускається випускників з юридичних факультетів, люди, які розбираються в судовому праві. Треба залучати цих молодих людей на першій інстанції, на первинну ланку, щоб вони там працювали. А переформувати суди треба починати згори. Не знизу до верху, а зверху до низу робити ці зміни. Ну, по-перше, я ж кажу, це було б дуже непогано вести суд присяжних, хоча у нас було дуже багато виправдальних виробків, бо наші прокурори, вони не звикли змагатися з... Ну, суд – це змагання, звинувачення та захисту. Прокурори не звикли змагатися, вони звикли приходити і казати, буде отак, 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 ми все вирішимо. Тому буде багато виправдано людей, які дійсно є винні. Але це для першого кроку це було дуже непогано. Перше, суд присяжних. З моєї точки зору, хоча я не вважаю себе великим експертом судової справи, я можу більше про якісь військові. Ну вот, кстати, давайте, поговорим про ситуацию на востоке Украины. Вы знаете, сейчас там активизировались военные действия, боевики обстреливают украинские позиции, несмотря на режим тишины, о котором договорились в рамках Минского процесса. Тем не менее, там сейчас идет такая активная фаза боевых действий. С чем вы связываете активизацию террористов? Ну, я зв'язую це з тим, що, по-перше, почали ліквідовувати п'яту колону всередині України. Це, по-перше, телеканали. Ну, по-друге, це разом з Сполученими Штатами, це сьогоднішні санкції на пана Коломойського. Інші речі, які проводяться, це дуже, я дуже вітаю ці речі, які проводяться сьогоднішньою владою. Я думаю, що це відповідь. Ну, коли тільки закрили канали, ми з побратимами зібралися і поговорили між собою, чи буде загострення чи ні. І єдиноголосно вирішили, що загострення в найближчий час буде обов'язково. Воно і відбулося. А те, що це називається, ну, це люди кажуть, що там якісь мир, чи там перемир'я, чи ще інше, цього нема. Там йдуть обстріли, бойові дії локального характеру, такі самі, як були в 15-16 році. Нічого не змінилося. Тобто перемир'я нет? Фактично його нема. Те, що, ну, дивіться, ми постійно казали, що ОБСЄ, воно не помічає обстріли, які веде ДНР, ЛНР по нашим позиціям. Так. Ми постійно там, нам навіть, коли ми були на ротаціях, нам забороняли показувати так от, окуляри, щоб вони не бачать, інші там нехороші знаки показувати, коли проїжджали ці машини ОБСЄ. Зараз вони фіксують в рази більше обстрілів, ніж фіксує наша
люди, які керують операцією Об'єднаних Сил. Да, но несмотря на это, несмотря даже на это, представители ОБСЕ в рамках Минского формата пытаются всячески заставить Украину идти на прямые переговоры с террористами. Что бы это значило? Ну, це дуже поганий симптом, дуже поганий, тому що зараз нас питаються поставити, що є сторона конфлікту України і сторона конфлікту ці незаконні формування ЛДНР. Росія начебто посередник, спостерігач. Хоча спочатку, з самого початку, мінські домовленості, мінські перемовини в трьохсторонній контактній групі, це були перемовини між Україною та Росією. А там були тільки долучені ЛДНР. Зараз це хочуть переначити в той бік, що сторона конфлікту – це Україна, сторона конфлікту – ЛДНР, а росіяни – це спостерігачі. Це неприпустимо. Тому навіть Єрмак сказав, що перемовини в трьохсторонній контактній групі зайшли в глухий кут. Зайшли в глухий кут, це його майже цитата. Я зараз не вірю. Ну і подивіться, як змінилася риторика того самого Кравчука, коли він каже, що якщо по нам стріляють, будемо відповідати. І навіть Зеленський вже не бачить мира в очах Путіна. Тобто я вважаю, що загострення буде, але повномасштабної війни, скоріш за все, не буде, бо її не витримає Росія в першу чергу. А мы? Ну вот давайте предположим, давайте смоделируем. В случае, если начнется такое вот прямое полномасштабное вторжение в Украину, Украина готова дать отпор? Так. Тільки це буде не та війна, яку ми бачили в хроніки Другої світової війни. Це буде трохи інші бойові дії. Це буде невеликі групи, майже диверсійні групи. Але давайте припустимо, скільки треба людей тримати, наприклад, не кажучи про Харків, Слов'янську. Щоб Слов'янськ, чи Харків, наприклад, був під контролем Російської Федерації. Скільки тисяч людей? Скільки? 10, 20 тисяч, 30 тисяч. Це тільки одне місце в Україні. І ви розумієте, що на ранок наступного дня цих людей буде відсотків на 10 менше. І так буде кожну ніч, кожен день. І ми їх просто будемо знищувати в такий спосіб. Тобто вони розуміють, що зайти в Україну, захопити Україну, як колись це зробив Адольф Гітлер, вони просто не зможуть. У них не вистачить на це ресурсу. Тим більше ми вміємо воювати і оборонятися ми вміємо дуже непогано. Їм буде дуже важко. Сегодня появилось такое информационное сообщение от Минобороны. Там они заявили, что разведка Украины зафиксировала концентрацию российских военных на границе с Украиной. Да, что бы это значило? Концентрація, дивіться, є концентрація в Білорусі на півночі, є концентрація на наших східних кордонах. Там знаходиться постійно велика кількість російських військ, які знаходяться в стані підвищеної бойової готовності. Там знаходиться приблизно 150 тисяч людей. Там багато танків, самоходних установок, артилерійських і так далі, і так далі. Тобто там також літаки, гелікоптери, там стоїть потужне формування. Тому воно в будь-який час може бути застосовано. Це я маю на увазі на території Російської Федерації. На території України в ЛДНР знаходяться два армійські корпуси російських у складі 30 і 50 тисяч людей. Це потужна сила. Тобто вони, якщо вони підтягнулися до границі, це можливо. Я ще раз кажу, я не вірю в те, що вони почнуть повномасштабну війну, так як це було в 2014 році, так як вони захоплювали Крим. Прямої лобової зіткнення, звичайно, ми не витримаємо, нам треба буде відступати. Але тактика бою, захисного бою, в нас відпрацьована і їм буде дуже несолодко. Повірте на слово. И вони в цій війні програють. Пане Алексей, а вот такой вопрос. В конечном итоге, как вы видите возвращение наших территорий? Да, у нас есть Минский процесс, в рамках которого есть различные подгруппы, политическая, гуманитарная и так далее. Да? У нас по Крыму формируется сейчас Крымская платформа, и украинские власти, они привержены к политико-дипломатическому пути возвращения наших территорий. А как вы видите? Вы верите, что политико-дипломатическим путем можно вернуть территории? Політико-дипломатичний путь – це як масло масляне. Путь може бути тільки військово-політичний. Він не може бути політично-політичний або політично-дипломатичний. Це майже синонім. Ми маємо перемогти Росію військово-політичним шляхом. Ми маємо потужні збройні сили, маємо мати, пробачте за таку тавтологію,
і вирішувати питання на різних майданчиках, Нормандський, Мінський, будь-який майданчик, для того, щоб примусити Росію піти геть з нашої території. Для цього ми маємо зробити такі умови разом з нашими партнерами, щоб їм було невигідно продовжити ці дії ні політично, ні економічно, і так невигідно, щоб всім було невигідно політично. То есть параллельно с переговорами Украина должна готовиться к военному сценарию, правильно я вас поняла? Якщо в нас буде слабка армія, якщо вона не буде мотивована, не підготовлена, то це козир для перемовин для Російської Федерації, не для нас. У нас має бути потужна армія з потужною зброєю, яка працює, принаймні сили спеціальних операцій в нас, вони на 100%, на 99% працюють по стандартам НАТО. Ми вміємо воювати, вміємо оборонятися. Пробачте, коли проводилось загальне навчання України і НАТО, то наші військові займали там перші місця. І американці, я особисто спілкувався багато з цими сержантами, людьми, які там служать, вони кажуть, що нам є чому у вас навчатися. Не тільки нам, вам, нас, а і американці кажуть, що у вас дуже великий бойовий досвід сучасної війни, гібридної війни. Тому ми залюбки слухаємо, дивимося, що ви робите, і приймаємо цей досвід. Тому не лякайтесь. Я думаю, що не в змозі Росія нас лобовим ударом перемогти, навіть лобовим ударом. Пане Олексій, еще я бы хотела, чтобы вы прокомментировали такой вопрос. У нас, к сожалению, сейчас с каждым днем увеличивается количество заболевших коронавирусом. Наконец-то Украина уже начала вакцинацию от коронавирусной инфекции. Вот как обстоят дела на фронте с вакцинацией? Как много украинских военных уже вакцинированы? Точну цифру назвати неможливо, бо це не є відкрита інформація. Будьте впевнені, в Збройних силах, якщо хтось захворів, і є підтверджений ЛРТ, що в нього коронавірус, одразу виявляють коло спілкування тих контактних так званих особи, цих контактних особ ізолюють. Тобто в армії боротьба з коронавірусом, вона така, яка мала би бути в Україні повністю. Тобто відслідковують. Борони Боже, в тебе підозра на коронавірус, ти сам підозрюєш, що в тебе коронавірус, ти йдеш, тебе тут же роблять ПЛР-тест, так званий, за декілька годин тобі дають інформацію, відповідь, хворий ти чи ні, і якщо, борони Боже, ти є носієм цього вірусу, тут же коло людей, з ким спілкувався, тут же перевіряють. Тобто це поставлено, тут по-армійськи, але по-армійськи дуже добре поставлено. Так що я думаю, що епідемії в Збройних силах мати не може бути. А все военные хотят вакцинироваться? То есть нет ли такого, что среди них есть те, которые не хотят? Не всі хочуть вакцинуватись, бо антирекламна вакцина пройшла дуже успішно. В комунікації винна влада, тому що спочатку ми були чемпіонами світу там по боротьбі з коронавірусом, потім ми очікували китайську вакцину, потім індійську вакцину, і люди вже не довіряють. І зараз іде інформація, що багато лікарів не хочуть вакцинуватися. Це для людини, яка не є лікарем, і йому кажуть, що лікар не хоче вакцинуватися, для нього це показник, що може не треба. Але армія, пробачте, відрізняється від цивільних людей тим, що там є наказ. Якщо буде наказ вакцинуватись, люди будуть вакцинуватись. Подобається це чи не подобається. Пане Олексію, давайте підключимо к нашій бесіді сейчас лікаря-імунолога, кандидата медичних наук, доцента Федора Лапія. Пане Федор, вітаю вас. Вітаю вас, навзаєм. Уже 2 дня подряд количество заболевших COVID-19 в Украине больше 10 тысяч, если я не ошибаюсь. Вчера и сегодня рекорды по количеству госпитализированных, их больше 3 тысяч. С чем вы связываете рост количества заболевших на коронавирус? И не стоим ли мы сейчас на грани новой 3-й волны и нового 3-го локдауна? Мені простіше відповісти на самий кінець, на останні запитання. Дійсно, ми перебуваємо на підйомі захворюваності, можемо це називати хвилею. З чим пов'язаний підйом захворюваності? Тут не можна
не згадати новорічні свята, і, зокрема, зустрічі родин, поїздки, подорожі, відпочинок. Але також ми можемо до цього додати, що на сьогоднішній день в Україні виділено так звані британські мутовані віруси, які характеризуються вищою заразністю, і є вже для того підтвердження, що британські віруси циркулюють в Україні. А чем он отличается? Вот в чем его опасность нового штамма? Вони характеризуються вищою заразністю, тож їх заразність десь понад ніж 1,5 рази вища. Якщо ми говоримо про заразність, наскільки людина при контакті з хворим буде з ризиком заразитися. Тобто заразність цих вірусів вона є вищою. Не можна сказати, що що ми маємо дані про те, що це якось впливає на тяжкість перебігу захворювання, але заразність тут вища. 24 февраля уже в Украине стартовала вакцинация от коронавируса препаратом Covishield, который изготавливают в Индии по лицензии британских разработчиков Оксфордского университета. Вот эта вакцина, она хорошая? Рекомендуете ли вы все-таки вакцинироваться? Я рекомендую не вакцинуватися. Багато моїх колег в Україні вже вакцинувалися і очікують свої черги, так само, як я очікую свої черги. Якщо говорити, чи хороше, чи погано, мені здається, що те, що Канада наразі оголосила про реєстрацію цієї вакцини, те, що вони будуть її використовувати для вакцинації громадян Канади, це вже є певне тому підтвердження. Так само, як і Великобританія замовила близько 10 мільйонів доз цієї вакцини для вакцинації громадян Об'єднаного Королівства. Ну і буквально на днях посол Великобританії в Україні так само зробили заяву про те, що дана вакцина, вона є не аналогом і не генериком, це і є вакцина AstraZeneca. Пане Федору, а как быть с теми людьми, антивакцинистами, если можно их так назвать, которые верят в теорию заговора, что вот мы вакцинируемся, нас будут чипировать, да, вот такие вот идеи безумные звучат. Вот как быть с ними? Вакцинація проводиться на добровільних засадах, навіть для медичних працівників. Отже, якщо вони не хочуть, вони можуть не вакцинуватися, продовжувати вірити в різні теорії заколоту, в тому числі продовжувати вірити в пласку землю, тобто це їх право. А скажите, нужно ли вакцинироваться тем, кто уже перенес коронавирусную инфекцию? Мало того, що можна, тут навіть ще існують рекомендації, що варто це зробити, тому що імунітет не є тривалим, ми бачимо повторні випадки. Повторні випадки можуть бути і легкі, і тяжкі, але вони все ж таки є рідкими протягом 3 місяців від COVID-19. Тож, якщо ми говоримо про те, що можна відтермінувати вакцинацію для тих, хто перехворів, це можна зробити на період до 6 місяців. Але якщо маєте можливість, то Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики в Україні, яку я маю честь очолювати, все ж таки рекомендує вакцинацію, якщо є можливість, зробити і до закінчення даного періоду 6 місяців. Дякуємо дуже, пане Федору. Федір Лапій був з нами на прямому зв'язку, лікар-імунолог, кандидат медичних наук, доцент. Пане Олексію, чуєте? Так. Пане Алексею, вот действительно, ваша точка зрения, как быть с теми людьми, которые не хотят вакцинироваться, верят в эту теорию заговора? Земли. Еще раз, извините, я не расслышал. Говорю, плоской земли, да, верить? Да, которые верят, что Земля плоская, да. Как? Ви знаєте, у нас взагалі люди не бажають вакцинуватися від коронавірусу, від грипу. У нас вакцинація, це є недовіра до нашого Міністерства охорони здоров'я, на жаль. Недовіра не стільки до міністерства, скільки до тих комунікацій, які вони мали би зробити та пояснювати людям, чому це безпечно і як це треба робити. Що з ними робити? Я думаю, що примусово вакцинувати людей неможливо, бо це буде велика проблема в суспільстві.
Ну, якщо не хочуть вакцинуватись, то нехай хоча б перевіряти їх на наявність коронавірусу як можна швидше. Нехай вони пишуть письмову відмову в тому, що вони не хочуть вакцинуватись. Тоді всі ризики і всі витрати, які будуть лягати на лікування, мають бути з їхніх кишені. Ну, а можно ли все же... Вакцина має бути безкоштовне, а лікування, якщо ти відмовився, пробачте, має бути за рахунок відмови лишився. А можно ли все-таки вот всю ответственность скидывать на людей, да? Можем ли мы все-таки говорить о том, что мы провалили вакцинацию, учитывая, что мы на последнем по количеству сегодня вакцинированных месте в Европе? И то, как Украина все же закупала эту вакцину, и в каком количестве она дошла до нас, все же вызывает очень много сомнений. Так, я саме це і мав на увазі. Це викликає багато сумнівів. Але перекладати відповідальність лише на людей або лише на владу – це простий спосіб знайти вихід. В нас великі проблеми в тому, що в нас от сьогоднішня влада, вона, принаймні, починала з того, що вони бачили дуже легкі рішення важких проблем. Так не буває. Важкі проблеми вирішуються важкими шляхами. Тому просто відповісти, чому в нас провалена вакцинація, це треба розбиратися. Я думаю, що є вина і людей, які не хочуть вакцинуватися, і влада, яка не змогла налагодити нормальну комунікацію. Ну і ті закупівлі, які надійшли ми на предостанньому місці в Європі, вже Зімбабве там вакцинується і так далі, це теж треба враховувати. З цим треба розбиратися. І розбиратися жорстко, знайти вини, і вини мають бути покарані. Якимось такими «все буде добре», відосиками, пробачте, не обійдешся. Треба розбиратися, чому так сталося. Це є факт, з яким треба розбиратися. Дякуємо це дуже. треба робити, принаймні, тимчасову слідчу комісію в Верховній Раді і дивитися, чому так відбулося. Бо є багато дзвіночків про те, що там була присутня корупція. Чохсагл нас, пане Олексію. Дякую дуже. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямом зв'язку. А, как я отметил, уже 2 дня подряд количество заболевших COVID-19 в Украине больше 10 тысяч. Вчера и сегодня рекорды по количеству госпитализированных, их больше 3 тысяч. Темпы ускорения заражением опять угрожающие. В правительстве снова заговорили о жестком локдауне. В красной зоне сейчас находятся 3 области: Ивано-Франковская, Черновецкая, Житомирская. Сложная ситуация с местами в больницах Закарпатской, Винницкой, Сумской, Донецкой и других областях. Вже зараз очевидний факт, що у нас розпочалася 3-я хвиля пандемії. Якщо ситуація буде погіршуватись, якщо ми будемо бачити, що медицина не справляється, то, мабуть, у нас не буде іншого виходу, ніж запровадження жорсткого карантину такого типу, який ми вже переживали. Я б дуже цього не хотів. Не добавил оптимизма и министр здравоохранения Максим Степанов. Сегодня в парламенте он заявил следующее. За прогнозами МОЗ та наших спеціалістів, які підтверджуються заявами ВООЗ, світ доволі швидко підходить до 3-ї хвилі коронавірусу. Оцінки науковців невтішні. 2-й рік пандемії може виявитися навіть важчим за попередній. В Україні цифри зараження теж ростуть щодня. Ми вже вступили до 3-ї хвилі світової пандемії. Ми прогнозуємо зростання кількості заражень до кінця підсезону, орієнтовно до кінця квітня місяця. Мир справится с пандемией в начале 2022 года, однако это не значит, что уйдет сам коронавирус. Об этом директор Европейского регионального бюро Всемирной организации здравоохранения Ханс Клюге заявил в интервью газете Die Welt. Давайте его послушаем. Зараз ми можемо краще передбачати події і керувати ними. У 2020 році була лише невизначеність як у сфері охорони здоров'я, так і у сфері політики. Я вважаю, що на початку 2022 року пандемія залишиться позаду, однак це не означає, що піде сам вірус. Вот такие новости. Я, к сожалению, завершаю этот блок, но мы прощаемся с вами ненадолго, буквально на несколько минут, а далее мы вернемся в эту студию и продолжим обсуждать основные новости и события сегодняшнего дня. Оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Коршкенч.